Як і в Тітов! Слем Данк набирає перші очки у другій чверті для Запоріжжя. Там сьогодні понад 30 хвилин ігрового часу забезпечено. У нас Дейшон Френсіс, черговий хайлайт. Ну і тепер вже були до Запоріжжя. Думаю, саме погодні умови призвели до того, що з невеличким запізненням, яка відповідь від Евана Максвелла. Тепер вже в Максвелла 5 набраних очок. У цього захисту скидка на Максвелла. І той вдруге у матчі закладає згори 12 набраних. Джозеф на Максвелла. Мінус 6 за 6 хвилин до завершення матчу. Б'ються.